Друзі, я приїхав в старе село, що на Львівщині, і хочу вам показати класнючий, прекрасний, громадний, красивий замок, який стоїть у нас. Залишайтесь. Цікава легенда буде, до речі, про курячі яйця. Я вам її розповім. Це один з входів в цей замок. І зараз ми попрямуємо всередину. Бачите, над брамою є герб, який має назву Леліва. Те, що залишилося від його колишніх власників. Сам замок був побудований у 1448 році, дерев'яний замок, який не вистояв оборони і був під час одного з нападів 1498 році зруйнований. Потім його добудовують князі Острозькі в кінці 16 століття. Він був менший замок, теж вали, дерев'яні конструкції, а вже от такий вигляд він набув після визвольних змагань Хмельницького. У 1648 році цей замок був взятий і стертий з лиця землі, так і не добудований. Проте потім його відновлюють і в 17 столітті він був вже отримав ось такий от вигляд, що зрештою призвело до того, що ця твердиня не була взята турками в 1672 році. Замок займає площу 2 гектари. Подивіться, які класнючі, красиві укріплення ми бачимо тут. На превеликий жаль, замком вже мало цікавилися. І останній його власник, граф Потоцький, який володів до окупації Польщі військами Радянського Союзу до вересня 1939 року. Необхідно зауважити, що тут сталася одна з достатньо цікавих класнючих легенд, пов'язана вона саме з будівництвом. Отже, я вам її зараз розповім. За одними з переказами, коли будували цей замок, то в його розчин для скріплення цегли, каміння, клали яйця. І от сталося так, курячі яйця, що їх треба було багато, і тут одна відвернулася цікава історія. Місцеві шляхтичі, якого мали стратити за певні якісь там, очевидно, розбої чи щось, йому сказали, ти знаєш, ми можемо тебе пожаліти, якщо ти привезеш для побудови замку 2 вози яєць. І, увага, ти маєш їх довести всі цілі. Якщо хоч одне, бодай одне яйце розіб'ється на возі, 2 вози, то ми тебе стратимо. Якщо нічого не розіб'ється, то ти залишишся живий. Винахідливий шляхтич привіз 2 вози яєць. Курячі яйця не розбиті. І всі дивувалися, як. А шляхтич був достатньо мудрий. Він привіз 2 вози варених курячих яєць. Цей жарт, кажуть, незрозумілий, і його все одно стратили. Так чи інакше, легенда достатньо цікава, погодьтесь. Давайте з вами трошки походимо, подивимося місцевість, оглянемо сам замок, те, що від нього лишилось, ці руїни. Подивіться, він збудований у кілька етапів. Стіни, до речі, 8 метрів мають, хоча, може, і більше місцями. Бачите, ці от отвори свідчать про те, що і це підніжжя свідчить про те, що тут були дерев'яні галереї, куди вкладалися колоди для того, щоб тут тримався дах. Тут теж, бачите, є такі от пази для колод. Ми зараз подивимося в одну з бійниць, яка слугує в тому числі, очевидно, і виходом для місцевих мешканців. Красивий замок. Дуже красиві стіни. Вражають висота, вражає кладка. Як вітер працює. Погода. Вежа зовнішня. Ми зараз з вами через іншу бійницю зайдемо назад в замок. Мені здається, це можливо. Так. Замок стоїть на валах. Бачите, ці вали, які залишилися, і очевидна система річаків була раніше. Єдине, що зараз її немає. Так, а от там, от бачите, якась камера. Ми її не бачили всередині.
можливо, то якісь льохи замкові. Так, спочатку подивимося, що тут. А ми тут бачимо, що закладене. Так, ну і справді це вікно з підземної частини замку, яка нам зараз не видно. Йдемо далі дивитися. Краса, дуже багато бійниць, подивіться. Подивіться, скільки їх. Ну, скажу дійсно, що цей замок є потужною фортифікацією. Вона так, він так і будувався. Залізимо через бійницю назад. Ось! Подивіться, ось. Вікно ми бачили саме сюди. В цю підземну частину. На превеликий жаль, завалена вона сміттям в тому числі. Спробуємо, ми подивимося, чи є туди бодай якийсь спуск. Спробуємо. Спробуємо зайти. Ми ж з вами не просто так ходимо. Ми з вами досліджуємо. Так. Ну що, давайте спробуємо спуститися. Зрештою, дуже цікаво. А, ниночки. Так. Перепрошую. Трошки я пов'язну вами якісь арматурі. О, прекрасно. О, ну вже інша справа. Вже інша справа абсолютно. Мандруємо з вами далі, спускаємось. Ага. Ну ось таке от арочне скліпіння і невеликі з розмірами своїми льох підземний, який має зовнішні ще вікна. Пройдемо вглиб. Цегла, цегла, бита, різна, абсолютно різні. І там я бачу, так, є, далі, вхід. Ну, включимо ліхтарики, продовжимо нашу експедицію. Отже, старосільський замок. Ось, до речі, і вікно для підземелля, де ми були з вами. Підемо, подивимося на котову вежу. Ми її з вами бачили, коли виходили на зовнішній бік замку. Так. Ось. І, до речі, теж бачите помітні рештки підземного ще одного приміщення. Так. Тут такий чагарник. Цікаво. Цікаво, цікаво, дуже цікава будівля. На превеликий жаль, стан достатньо поганий. Ну і зауважу, що сам замок певний час використовувався вже в 19 столітті як приміщення, де варили пиво, де були складські приміщення. І з того часу він
по суті залишився в такому достатньо порожньому, порожній ситуації. Я пізніше, коли буду з нього виходити, ще познімаю для вас загальні плани здалеку, як він виглядає, бо має фантастичний вигляд, коли до нього під'їжджаєш. Зараз зайдемо. Так, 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 так. Ну, це та сама ситуація. Тобто вздовж стін були підземні галереї. Про це свідчить вікна. Вони попровалювалися, в одному ми були, яке ціле. Більш-менш. Подивіться, бачите, пази до якогось склепіння залишилися. Металеві блоки стяжки. Вон, та от прикраси на стінах. Дуже красиво. Раджу. Ага. І тепер ми бачимо, як виглядав всередині двір. Отже, залишилася дійсно прибудова. Оці балки, пази, куди вставляли, ми їх бачили, вони були так само до цього даху. Тепер, зрозуміло, стає більше його конструкція. Зайдемо сюди. Ого. Ого. Ось класика, все. Ми тепер з вами все зрозуміли. Стіна, підземелля. Ось тут ще одне, бачите. І зовнішня, внутрішня стіна, над якою був дах. І оці пази ми вже все з вами розсекретили. Ух ти, краса яка. Подивіться. Так, ось і цегла. Ось вона цегла. Пальчатка. Коли її, вона була сирою, то проводив отак от пальцями по ній, залишаючи ці от такі от продольні канавки. Для того, щоб вона краще сиділа з розчином. Зайдемо. Краса. Дуже красивий замок. Я скажу, що побачити його обов'язково треба. Я зізнаюся, що сам був тут років 15-16 тому. Зовнішні стінки, такі підпорки, які, бачите, стіни відбирають орнамент на зовнішніх частинах. Можливо, там ще якась статуя стояла, до речі, таке підніжжя цікаве. Дуже класно, дуже красиво. Раджу, раджу, обов'язково раджу сюди приїжджати і дивитися. Замок, бачите, він є не просто бронеспрудою, недостатньо, а просто красивезною ще за архітектурою, за декором. Сюди. Ми саме там були, тільки що обійшли так от навколо. Звісно, становище замку
не таке, щоб було хорошим, але в принципі він належить до тих пам'яток, які можна відбудувати. Ми з вами зайшли у вежу. Цікаво, як, бачите, пальчаточка тримається. Супер. Ще такий зараз погодний стан. Трошки дощить, туман. Воно виглядає все достатньо міфічно, навіть фантастично. Що ж, ну, підемо до іншої стіни. Зайдемо, що глянемо на цю вежу, яка теж ціліла. Дуже красиві взагалі орнаменти. І хочу сказати, що ця вежа, мабуть, єдина ціла. Так, єдина ціла в цьому замку. Подивимося, чи можна зайти в неї, для того, щоб подивитися, що там було всередині цих веж. Ех, якби знайти десь місце, де можна було піднятися на ці карнізи, це було фантастично. Ну, мабуть, не сьогодні. Хто ж знав, що треба драбину брати? Отже, мандруємо з вами далі. Таке цікаве кругле вікно. Характерно, часто бачу в замках. Так, є такий спуск. Чи може є вхід цивільний? О, правда, є і більш цивільний вхід. Ну, супер, тоді ліземо з вами в вежу. О, фантастика. Просто фантастика. О, і льох, і вежа. Дуже круто. Дуже-дуже-дуже класно. Бійниці, бачите, вони під кутами. Цей кут так контролює навскіз. А от трошки пізнішого часу бійниці. Це для гармати. Бачите, і оце от є приціл. Гарматний, виставляє гармату сюди і б'єте по нападнику. Тут теж такий самий отвір. Бачите, кожна бійниця контролює свою окрему ділянку. Гаки. Ну, очевидно, якщо це не елементи якоїсь, скажімо, технічної, то це гаки, на які могли підвішуватись ці гармати, принаймні, в тому числі, кріпитися на них. Були двері, бачите? Такі були, і, очевидно, закладені пізніше. Що характерно, знаєте, будують замок, а завжди якісь елементи, там, арочки. Ну, все як для людей. Класна вежа. Дуже радий, що вона збереглася. Дуже радий, що ми можемо проєктувати при реконструкції цього замку і інші. Бачите, перепрошую. Ну, друзі, війшли майже весь замок. Єдине, що цікавить, ота діляночка його. Давайте зайдемо, глянемо. Бо якось ми її так проскочили, а в ній, може, щось знайдемо цікаве. Скажу, що я коли тут був, на початку 2000-х років, то побачив тут хлопчика, прізвище запам'ятав до цього часу, такий Думич. Він тут випасав корів.
хороше місце, мабуть. Ніхто не заважає. Але можна зробити і фантастичний музей, фантастичну взагалі локацію для відвідування. Так, таке є тут цікавий фрагмент. Може він щось нам розповість детальніше про цей замок, про епізод його життя. Зруйнована стіна. Ну, ось так вона в розрізі. Бачимо товщина стіни. Ну, не те, щоб там по легендах казали. Кілька метрів. Трошки простіше. Трошки простіше. Ну, ось так, друзі. Помудрували з вами цим замком. Дякую, що приєдналися. І чекайте зараз закину відео таких панорамних ззовні. Друзі, сподобалось відео, лайкайте, коментуйте. Буду радий чути, читати кожного з вас. Це дуже необхідно. Наша історія під ногами, не треба про неї забувати. І отже, поширюючи це відео, долучаючи своїх друзів, ви творите так само ту культурну спадщину, забезпечити її тим, що вона стає ненімою. Дякую всім, хто дивився.